Обоснуйте нам, пожалуйста, свое мнение относительно того, нужны ли в Кременчуге районы или не нужны. Що я можу сказати? Я вважаю, що не потрібні. Не потрібні, тому що це додатковий груз для бюджету нашого міста. Існує в Україні дуже багато міст, які набагато більші, і вони працюють з одною міською радою і з одним міським виконкомом. Я вважаю, що ці додаткові наші райони – це просто додатково, знову повторюсь, нагрузка на наш бюджет нашого міста. Ті функції, які вони виконують, це в основному це соціальні функції, функції захисту. Ніхто не каже, що це не важливі функції, вони дуже важливі, але ці функції можна передати міськвиконком і централізовано з одного місця їх контролювати, керувати. А то чому? Нужны, потому что это наиболее приближенное звено между населением и властью. Потому что именно в райисполкомах работают люди, которые непосредственно общаются с населением. По разным вопросам. Ну вот, какие наиболее часто вопросы решает райисполком? Ну, вопросов очень много. Это и вопросы благоустройства, это и вопросы, которые касаются управления труда и социальной защиты населения, и много других вопросов. Устраивало нас. Теперь разбрат не то на уровне Украины, а на уровне наших районов. Сохранить районы, сохранить районы, сохранить. Мы все коллеги тут собрали, чтобы сохранить районы. У нас районы тоже заботятся. И о нашем отдыхе, и о помощи нашей, и о рождаемости. Будьте вы все здоровы, любите Украину. Останні місяці на минулий місто Кременчук. Країна стала іншою, і ми повинні усвідомлювати це. Неодноразово з цієї трибуни лунали заклики про оптимізацію в районах та про районні ради, про склад, про чисельність, про повноваження, про скорочення, про економію бюджетних коштів, про розвиток місцевого самоврядування, про створення умов для розвитку будинкових комітетів, про ради громадськості на міських, на мікрорайонах міста. Тому я прошу негайно створити депутатську комісію з питання подальшого існування районних рад та районних виконкомів. Включити до її складу представників районів, представників громадськості, юристів. І в терміни, зазначені законодавством, дати публічну відповідь на це питання. Прошу вас, Олеже Мейдановичу, висловити свою чітку позицію з цього приводу, для того, щоб ми в подальшому не мали інсинуації з цього приводу. Хочу знайомити дещо наступне. За адміністративно-територіальною ознакою місто Кременчук поділяється на два райони – це Заводський і Крюковський. Цей поділ відбувся у березні 1975 року відповідно до указу Президії Верховної Ради України. Тоді до складу Заводської районної ради було обрано 235 депутатів, а до Крюковської – 222. Новообрані ради визнали повноваження депутатів та формували виконавчі органи. Минуло майже 40 років. В нинішньому скликанні Автозаводська районна рада налічує 50 депутатів, Крюківська – 40. Всі вони працюють на громадських засадах, тобто не отримують заробітну плату за свою депутатську діяльність. Але сьогодні постало питання, чи потрібні районні ради міста Кременчугу в наступному скликанні або ні. По-перше, реалії нинішнього дня вимагають передачі влади народу не на словах, а на ділі. І це можна зробити через невідплату. Децентралізацію влади шляхом зміцнення місцевого самоврядування, надання йому більших повноважень для вирішення питань місцевого значення, ресурсів від цих повноважень і відповісти за результат. Вчора на засіданні нашого депутатського корпусу, міської, автозаводської та районної ради, наша фракція поставила завдання перед головами автозаводської та Крюківських районних рад здійснити необхідні розрахунки та надати пропозиції щодо оптимізації діяльності виконавчих комітетних районних рад та максимально можливого скорочення видатків на утримання їх апарату. Крім того, після проведення чергових місцевих виборів ми будемо ініціювати питання щодо розширення повноваження районних рад та наповнення їх діяльності більш широким змістом. За 31 день свободи. Рішення прийнято. Підтримали запит, тобто будемо вивчати згідно вашого вимогу. Дякую. Ваша позиція по районах потрібні, не потрібні в такому вигляді, не в такому вигляді. Ну, понимаете, мы сегодня говорим, если о существовании районов, то
очень, у меня двоякое мнение, пока оно нету его полного моей убежденности в том или ином вопросе. На затраты депутатов районных советов уходит совсем немного денег. Там, по-моему, 26 тысяч на автозаводске и 24 на Крюковске. Это все в год. Все, что тратится на депутатов районных советов. Поэтому их существование, они все работают на общественных началах, приходят, голосуют, знают мнение избирателей. Это один вопрос. Второй вопрос – это исполкомы. Те, которые непосредственно выполняют уже, ну, будем говорить, работают, там, получают заработную плату, отчисления, налоги и так далее. Здесь содержание там, этих двух районов чуть больше там, 10 миллионов гривен. Крюковского почему-то у нас больше, автозаводского меньше, хотя территория чуть-чуть больше. Вот здесь вопрос в том, я бы, наверное, бы, как я себе мыслю, что депутаты все-таки, они, районные рады, они еще ближе к народу, они избираются там на своих округах, они знают эти потребности. И как бы существование их особо не является, 50 тысяч в год, но это не такие большие деньги. Что касается исполкомов, вот здесь вопрос, конечно, интересный. Возможно, нужно провести какую-то реорганизацию. Возможно, ряд полномочий, как я вижу себе, у них должен быть социальный блок, которым занимается, и очень большой блок по наведению порядка. Потому что мы сегодня через, в частных секторах наводим порядок благодаря действию районных исполнительных комитетов. Вот, я думаю, что их надо оставить. Они в любом случае будут существовать. Если это, ну, сократятся депутаты, будут это какие-то администрации, назначаемые там главы администрации, сессии городского совета, в том или ином виде, но они должны существовать. Есть еще советы ветеранов, есть советы общественности, есть работа там с другими категориями, малозащищенными, и все это выполняют районные рады. Вот, поэтому, наверное, знаете, сократив, чтобы мы потом не получилось так, что мы сократили и сделали хуже людям. Примем решение все-таки такое взвешенное, вот, но я думаю, что они должны существовать.